Доброго вам дня, шановні пані та панове, показую двохрівневу квартиру, в якій наразі на першому поверсі 91 квадрат та 90, майже 100 квадратів на другому поверсі. І так, показую перший вже обжитий поверх. Заходимо відразу в коридор. Нас зустрічає охорона. В будинку є, в квартирі є охорона. Ось так. Така краса. Зразу з боку зона під взуття, під роздягання. З лівої сторони стоїть таке місце. Електрика вся зроблена хорошо, що саме головне. Всі стіни рівні, електрика зроблена якісна. Стоїть максимальна кількість, значить, цих автоматів. Вода вся розведена, все як має бути. Стіни рівненькі. По обоях, це все обої. Обої можна переклеїти в будь-який цвіт, який захочете. Тобто везде тут обої. Шпалери поклеєно. Значить, заходимо. Отут знаходиться відразу цікава річ. Тут знаходиться комора. З неї прекрасно можна робити сходи на другий поверх. Там на другому поверсі є ще величезна територія, яку ви побачите пізніше в цьому відео. Йдемо далі. Значить, прямо по курсу. Так, ми зайшли звідси, тут двері. По ліву руку сходи мають бути, або ж комора, якщо не будете робитись другий поверх. І прямо по курсу два санвузли. Перший санвузол. Виходимо санвузол. Повноцінна ванна, унітаз. Місця достатньо, майже 6 квадратних метрів. Тумбочка, зеркало, ще одна тумба. Все як має бути. Витяжка, тобто натяжні стелі кругом. Все по феншую. Заходимо далі, другий туалет. Ось. Наразі це працює він як прачечна, тобто тут сушилка і стиралка стоїть. А так, тут в будь-якому разі можна робити ще один санвузол. Чому? Тому що тут є вихід. Є сотка, труба, є підведена вода. Далі, тут спланована також подача гарячої і холодної води, тобто душову можна спокійно ставити, і там внизу також вихід на каналізацію. Тут виходи на каналізацію холодна вода, і вихід під стиралку, можна спокійно сушилку робити. Тобто залежить від ваших вподобань. Саме головне, що в цій квартирі зроблено, це електрика якісна, всі комунікації розведено так, щоб було зручно, щоб можна було переплановувати і робити. Хочете так, залишаєте, хочете собі зробити, як вам буде подобатися. Йдемо далі. Тут вхід, ззаді мене туалети. Йдемо далі. Попадаємо ми на кухню. Нагадую, це все шпалери. Ось, тобто. Ось так виглядає кухня, кухонна зона. Тобто зона для готування їжі. І зона для приймання їжі окремо відділена. Вікна. Вікна виходять у нас у двір. Ось так. Вікна виходять у двір. Прекрасні краєвиди. Тобто діти собі граються, ви за ними можете собі дивитися через вікно. І покликали там. Ідіть їсти. Ось так. Є футбольне поле. Там далі знаходяться різні тренажери. От для воркаута, а тут дитяча площадка, зараз я її покажу з іншої спальні. Йдемо далі, закриваємо вікно. Ну, двохконтурний котел, понятне діло. От. То, що треба. Йдемо далі. Попадаємо в першу спальню. Ось, ось така спальня знаходиться. Показую відразу вид з вікна. Балкон. Тут є балкон. В цій квартирі не один балкон, зараз покажу ще. І звідси дуже добре видно двір, тобто про те, що я казав, дітки гуляють, ви за ними наблюдаєте. Тут дитяча площадка для діточок, качелька є гарна, різні такі гойдалки, дві альтанки для відпочинку. Тобто спокійно можна відпочивати з сім'єю, гратися дітям, ховатися від сонця і так далі, проводити гарний час. Далі футбольне поле. Тут ще один плейс, там колись мав бути дитячий кінотеатр. Ось, тут зона для воркаута і так далі. Там заїзд, справа парковка, за цим будинком парковка. Тобто інфраструктура та, що має бути. Подаємо назад цю кімнату. Ось так вона виглядає з цієї сторони.
Тобто зона для спання, прекрасна шафа-купе. Потім, як будете на місці, я вам покажу. Вона глибока, це буде для вас сюрприз. Там є потайна кімната. Йдемо далі. Йдемо далі. Так, давайте повторимо. Вхід. З правої сторони кухня, прекрасне розташування. Зразу ж кімната біля неї. Тут два санвузли. Тут вихід на другий поверх. А як не буде другого поверха, то буде комора хороша. Або гардеробна. Далі, ще одна спальня. Ось, батьківська спальня. Також з балконом, що важливо. Є гарна шафа-купе. Дуже гарно те, що вона не виступає ніде, а вона в рівень знаходиться з самою стіною. Це досить комфортно, не давить на голову. Відчуваєте себе комфортно. Квартира на дві сторони виходить. Тут виход на стройку. На 25-й рік буде вже там все застроєно, ці дома. А ці здаються в цьому році. В кінці цього року ці дома здаються. Тобто тут у вас буде чудовий краєвид і розташуванням із будинками велике. Тобто у вас світло ніхто не буде заступати. Там, до речі, схід сонця, на ту сторону захід сонця. Там ми бачили, в принципі, з кухні видно, що йде захід сонця. Також знаходиться тут дитячий садочок. Ось дитячий садочок, тобто з вікна, якщо треба, навіть з дитиною можна наблюдати. Віддаєте в садок, спокійно собі дитина там проводить час, навчається, готується до школи. Ви собі навіть можете за ними наблюдати спокійно. Ось така інфраструктура чудова. Йдемо далі. Ось у нас вже друга кімната. Вже у нас показав дві кімнати, два, кожна має балкон. І третя кімната. Третя кімната без балкона. Але теж має панорамне вікно. По всій квартирі панорамні вікна. Такий самий тут вид. Ось. Чудове планування. Також схована шафа-купе. Досить зручно, досить гарно. І велика простора кімната. За рахунок того, що панорамне вікно, світла в кімнаті більше, ніж достатньо. Ось таке прекрасне планування. На цьому не прощаємося. Наступне відео, де буде другий рівень. З вами був Валерій та його помічник. Єсь. О. Значить, знаходимося зараз на другому поверсі. Тут більше як 100 квадратних метрів ще є гарного приміщення. От зараз ми тут, дядьки, знаходимося по 1,85 м ростом. Отака от висота. Тобто, більше чим. Сюди йде 1,65 м. От. Туди теж можна далі рухатись. Тут вікно є. Потім, як це робиться, додаються вікна масандрові. В епіцентрі від 5 до 10 тисяч гривень коштують. Стіна вже тут одна вимурована. Туди далі стіну продовжити. І все. Сусід уже стіну зробив, тому додаткових сильних вкладень не треба буде. Тобто одна стіна вже є, далі друга стіна теж є. Що залишається, це обшити саму стріху і все. От і зараз стану, яка висота покажу. Тут висота до перемички орієнтовно 2,60-2,70. А то й більше. А, до тої перемички, так, туди 3 буде. От така от. Це всі зробили, це 2. Да. Зроблена стяжка, здесь саме вибирає, да. Ширинейка. І пінопласт 10 см. Тут та пінопласт і стяжка. Отеплений пол. Тут вибиваються, робляться двері. Тут обшиваються стіни, робляться. Або лаунж-зона. Там теж місця більш ніж достатньо. Величезна просто територія, можна робити, що хочеш. Від кінотеатру до каміна і так далі. Тут колись планувався камін на цій стіні. Тобто спокійно ставиться камін, пробивається криша, робиться дровішка, все як має бути. І ще одна квартира виходить зверху. Отакий от прекрасний момент. Бонусом іде отака от прекрасна віч. Обана. Поэтому приходьте на перегляди, купуйте і насолоджуйтесь життям.